центральній частині парку імені Михайла Чекмана не вистачає сучасного дитячого майданчика, розповідає хмельничанка Івана. Каже, любить там гуляти разом із сином та племінницями. Дітей тісно багато, і іноді буває не вистачає. Буває така от горка, все, це черга, це дітки вистраюються. Новий дитячий майданчик до кінця травня планують встановити у парку навпроти зоокуточка, поруч із колишнім танцювальним майданчиком, розповідає директор комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександр Боднарчук. Тут на цьому місці був старий майданчик, якому вже під 20 років, вже він своє вичерпав. Ми старі вже демонтували своїми силами. Майданчик розробили за ескізами загиблого влітку 2023 року воїна Андрія Черніцького, колишнього депутата міськради, який у 2018-му разом із дружиною відновлював космодром Миколи Мазура у парку Чекмана, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Тоді ж Андрія з'явилася ідея зробити щось своє індивідуальне. І накидав ескіз дитячого майданчика «Павук». Тоді не вдалося його реалізувати. В 22-му році Андрій вступив до лав Збройних сил. В 23-му році загинув. Загинув як герой, взявши бій з танком. Тоді ще поставили собі за ціль збудувати дитячий майданчик за кресленнями Андрія. Будівництво майданчика здійснюватимуть за кошти підприємства «Парки і сквери», розповідає Олександр Боднарчук. Каже, його вартість – 1 мільйон гривень. Ми залучаємо бюджетних коштів взагалі тут. Ми підготовчі роботи своїми силами. Ми підписали з підрядником договір. І всі підготовчі роботи будемо виконувати своїми силами. Тут буде посередині центральний цей велика фігура павук. Коло нього буде ще 6 маленьких таких фігурок. Це такий комплекс. На низ ми будемо агроволокно робити, щоб для відведення дощу, а зверху будемо галючкою, миленькою галючкою покривати. На якому етапі нині виготовлення майданчика, розповідає Василь Новачок. Виготовили проектно-кошторисну документацію, документація пройшла державну експертизу. Підписаний договір з підрядною організацією, підрядна організація їх виготовляє у себе в цеху. За словами Олександра Боднарчука, він служив разом із Андрієм Черніцьким у 19-му стрілецькому батальйоні. Каже, новий майданчик планують відкрити 23 травня, у День героїв. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.